Ну, в першу чергу, сьогодні був підписаний меморандум між урядом України та Міжнародним кримінальним судом про відкриття офісу Міжнародного кримінального суду в Україні. Рішення про це відкриття було прийнято ще 3 березня урядом України, і сьогодні ми підписали відповідний міжнародний документ. Це означає, що команда прокурора Каріма Хана зможе працювати в Україні в більш таких стабільних умовах, і це дозволить їм не тільки перебувати більший термін в Україні, але і мати відповідний офіс, який буде захищений в усіх можливих вимірах, в тому числі з відповідним захистом інформації, яка там зберігається. І це дозволить команді прокурора Хана більш інтенсивно і більш ефективно працювати в Україні щодо розслідування воєнних злочинів, які були скоєні Російською Федерацією та російськими злочинцями на українській землі проти українців.